Аня Муляр у будинок в одному з житлово-дачних масивів Вінниці разом із родиною переїхала майже рік тому. Дівчина каже, раніше жила на 5-му поверсі хрущовки, ліфта у ній немає. Коли в родині народилося двоє дітей, вирішили йти ва-банк. Квартиру продали, натомість придбали будиночок на дачах. Утеплили його, провели зручності і тепер зовсім не шкодують про свій вибір. Лишилося вирішити питання з пропискою. Для всіх соціальних виконань всяких там потреб, і дітей потрібно приписати, і садочок, і школа, і лікарню. Я думаю, що без цього якось неправильно трошки. Прописатися на дачі виявилося не так вже й просто і не дешево. Доклавши зусиль, родина змогла зареєструвати у будинку лише чоловіка. Та й то не без проблем. Ми приписалися до батьків, як звичайно. У нас тут батьки недалеко живуть, я з дітьми. Чоловіка приписали сюди, у відділі юстиції. Потім, коли ми прийшли літом приписуватися з дітьми, чоловіку сказали, ми вас вже мали їхати шукати, вам не дозволено прописуватися. А потім в паспорті йому поставили штамп скасовано. Тепер родина покладає надії на вирішення питання на загальнодержавному рівні. З вересня уряд дозволив українцям приписуватися на дачах. Процедури приписки мають розробити вже до кінця листопада. Це не лише штамп в паспорті. Це дуже серйозна, складна процедура, яка підрозуміває дуже багато пунктів між собою. Деякі – це реєстр виборців, це військовий, військомати, це поштовий зв'язок, це медичне обслуговування, це навчання, тобто це прив'язка до адміністративно-територіальної одиниці. Поки урядовці розробляють механізм прописки у дачно-житловому об'єднанні «Вінницькі хутори 1», люди приписуються вже декілька років поспіль. Ще в 2003 році масив приєднали до міста. Згодом провели газ. Декілька років тому всім вулицям присвоїли назви. А коли міська рада дозволила вінничанам реєструватись на дачах, запустили механізм. З 800 ділянок 300 мають постійних мешканців. З них вже зареєструвалося більше 50 осіб. Зареєстровано небагато людей. Очевидно, причина в тому, що все опирається в кошти. Люди не можуть здати будинок в експлуатацію, тому що це на даний момент коштує від 5 до 6 тисяч гривень. Це знов-таки для пенсіонера чи молодої сім'ї, яка має одного годувальника, є багато дуже молодих мам з маленькими дітьми. Це знов-таки це великі гроші, люди не можуть цього зробити. Змушені бути зареєстровані чи в батьків, чи по попередньому місці проживання. Тож у дачно-житловому об'єднанні сподіваються на спрощення урядом процедури, адже чим більше мешканців тут припишеться, тим кращі шанси для розвитку всього масиву. Можливо, тоді для нас створять або квартальний комітет, або нас приєднає до якогось вуличного комітету, тому що фінансування вуличних комітетів і квартальних комітетів проводить міська рада. Вони отримують кошти на підтримання якогось порядку. Все, що тут робиться на нашому масиві, ми змушені робити за свої кошти. Приписка за місцем проживання дозволяє людям вирішити ряд щоденних проблем – від виклику лікаря на дім до голосування на дільниці поряд. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».